Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог вирішує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Бог вирішує всі болі, хто покірний його волі, утішає в своїм слові, як любить Він. Не давайте зло на зло. Все слава честь Богу, наш Бог святий. Ворог голодна корми, його справи напої. Роблять так, звертаєш гаряче вугілля на голову. Не будь переможний злом, зло припає добром. Алілуя, алілуя, амінь, амінь. Світанкова зоря, як проміння зірниці, розпорошує темряву ночі, так Спаситель світлом свого слова розганяє темряву гріха і освітлює ваше серце. Хто приймає вас, то приймає мене. Приймає мене, то приймає пославшого мене. Заховувати Слово Боже. Бути збережені в годину випробовування. Слово терпіння заховувати. На Євангелійській церкві напишеться, каже, а на церкві Філателійській напишеться, каже, святий, каже, правдивий. У нас ствердження є. Знаєш, ти зберіг того терпіння, зражу від години випробовниками, а прийти на весь світ, що випробувати всіх живучих на землі. Так, будьмо такі, хто збережені від години випробовування. Будьмо святі, бо Бог святий. Амінь.